Привіт, друзі, а точніше, добрий вечір. Бачите, ось навіть камера не хоче визнавати, що вже темніє. А також це саме час знімати відео-репортаж про мою красуню брунфельзію американу. Як ви бачите, в принципі, як у всіх брунфельзів, основні білі квіти. Прямо ж сіяють, ніби як місяць, такий цілий. Навіть баланс білого від камери не може впоратися з цим всім сяйвом. От. Але на відміну від інших білоквіткових брунфельзів, там, наприклад, Маліформіс, Нітідум і так далі, американа вона пахне і вдень також. Тобто менш виражений аромат, але він пахне все-таки. Вночі, звісно, набагато яскравіше. Він конкурує із жасмінами, які ми тут цвітуть зараз, мураями, також іншими гарними красунчиками і красунями. Також лише от Хуанулоа вона не пахне, проте вона досить гарна і, в принципі, може собі дозволити те, щоб і не пахнуть. От. Як усі брунфельзії, брунфельзія американа, вона не любить сонця яскраво, тобто вона має тут тішиться цими такими сутінками, які йдуть від вирушує мене за територією, як називається, теплиці, да? Забуваю вже ніч. От. Як її звати, господи, забув. Буском. Буском. От. Тут в мене, в принципі, багато видів брунфельзі живе, там і американські, і австралійські, які хочеш. Ось. Але от саме зараз ця красуня мене радує, і вас також. Хоча вас онлайн, а мене в прямому ефірі, як кажуть так. Вона, в принципі, більш-менш компактна, проте, як ви бачите, вже в неї претензія вирости деревцем, кущем. Ось. Не така, в принципі, як Леді Ніч, здоровезна коняка, яка мене виросла, теж потім якось зіму про неї репортаж. Ось така от нескладна, в принципі, вирощування брунфельзія американа. Па-па.